Отже, любі гості, перепрошую за технічні підтримки, затримки. Знайомо вас журі. Отже, Олександр Кирієнко, який бігає, цим музикант оплески йому. Дмитрій Кумар, це теж музикант. Оплески йому. Віктор Гайден, директор Research і Development компанії Alex, йому оплески. Великі оплески жінці Галині Верхолюк, яка є керівник по роботі з персоналом фірми Alex. І Орис Чур, project manager, теж йому шалені оплески. Отже, сьогодні залежить дуже майже все від них. Та нас з вами оплески самі собі!